Вітаю аграрії України! Звати мене Сергій Закус, я менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента України». Сьогодні 20 червня 2024 року. Ми знаходимося на полях ПСП «Зоря», село Трикрати Вознесенського району Миколаївської області. І саме сьогодні ми розпочинаємо збір новинки 2023 року гібриду ріпаку озимого «Си Флоретта». Середньостиглий гібрид показує чудові результати урожайності та високий вміст олії понад 46%. Гібрид володіє відмінною стійкістю до основних хвороб, таких як фомоз, склеротиніоз. Перший гібрид в портфелі компанії «Сингента» зі стійкістю до вірусу жовтухи турнепса. Гібрид володіє чудовою зимостійкістю, стійкістю до розтріскування стрючків, швидким розвитком восени. Період цвітіння у даного гібрида середньоранній. Гібрид придатний для оптимальних та пізніх строків посіву. За ранніх терміну висіву даного гібриду не забуваємо про внесення регуляторів росту. Норма висіву коливається в межах 450-600 тисяч насінин на гектар, в залежності від термінів посіву та ширини міжряддя. Ми рекомендуємо даний гібрид для висіву в усіх ріпакосіючих регіонах України. Отже, як ми бачимо, комбайни вже на полі. Вже ми почали збирання. І незабаром ми дізнаємось, яку ж врожайність покаже гібрид ріпаку озимого «Си Флоретта». Як ми бачимо, комбайн вже завершив обмолот, вигрузився, і зараз ми дізнаємося, які ж результати отримані. Дякуємо, до нас сьогодні приєднався на збирання керівник господарства. Ми зараз знаходимося на межі Трикрати Воронівка, Воронівське поле, на площі 45 гектарів ріпаку Флоретта. Посіяно, як і рекомендує Сингента, 500 тисяч ми висівали. При попередник пшениця. Міжряддя? Міжряддя 35. Да. З осені були дуже тяжкі умови. Сходи отримали прекрасні. Да. Потім засуха, потім вдарив дощ. Він вроді поріс, хорошо, ми думаємо, зробимо рост регулювання, був красивий, і дождів опять немає. Потім пішли дожди, він опять розвився, все добре. Зиму перейшов він дуже прекрасно, один з найкращих. Добре, ми тімак, 130 кілограм тімака ми в основні кинули у два контура на лінію посіву 50% і на 15 сантиметрів глибиною 12 теж 50%. 65 туди, 65 туди кинули. Кинули потім взимку 180 десь кілограм селітри, більше не кидали і правильно зробили. Я рахую, цей рік тяжкий. Да. То ми взагалі по 250-200 кидаємо, цей от трошки зменшили. І весна як прийшла, він не знав, куди йому діться. Да. Чи рости, чи ще спати, спати, чи рости. Але він, можете подивитися, він весь рівний, росту немає, але немає оцей каші, немає зеленого і сухого, він весь сухий. 2,5-3 дні назад ми зробили десикацію по 1,5 літри, ось він, бачите, зараз ми косимо його, збираємо. От 6,5 до 9, буває, де 9 там пригає, такі полоски, буває десь, чуть-чуть таке. Це нормально. Це нормально для ріпака, він... Сухий, все. Врожайність від 25 до 3 показує. На цей рік я дуже задоволений, але покаже всю врожайність вагових, скаже. Я ним задоволений. Плануємо на цей рік брати на 200 гектарів сім'ян. Це дуже, дуже добре. Дякуємо, Анатолій, за ваш коментар. Надіємось на подальшу співпрацю. Так, умови дуже жорсткі цей рік. Ніхто, всі скажуть, що жорсткі. Та всі. Так ви подивіться вокруг ріпака. Так, ріпака другі ріпаки, ріпака немає. Другі ріпаки стоять, низ зелений, верх уже сипеться. Дивіться на це. Він рівний. Рівнесенький. Його нема, він рівний, немає. Все. Так і хорошо, Анатолій, ми обов'язково до вас ще повернемось. Дякую вам велике за коментар.
Все, гарних врожаїв. Дякую. Отже, на сьогодні ми завершили збирання гібриду ріпаку озимого Сифлоретта. Незважаючи на всі примхи погодних умов, які складалися на даному полі, гібрид їх витримав. Результатом урожайності керівник даного господарства задоволений. Звичайно ж, задоволені і ми. Тож, підписуйтесь на канал, коментуйте наші відео, ставте лайки. До нових зустрічей в полях!